Свята Рош Гашана в Умані минуло без інцидентів, повідомляє начальник управління публічного порядку Нацполіції України Анатолій Серединський. Вчора вранці прочани святкували з піснями і танцями юдейський 5779 Новий рік. Пізніше частина хасидів із валізами залишили місце паломництва і повернулися додому. Так, прямуючи на вокзал, хасиди продовжують радіти новому року в танцях та піснях, прославляючи свого пророка, цадика Рабі Нахмана. I come to the Rabbi Nachman, our tzaddik. Tzaddik is a... Мені буде складно тобі пояснити, хто такий цадик Рабі Нахман, тому що для мене це як серце. В новому році ми сподіваємось, що Рабі Нахман нам допоможе ще краще, ніж минулого року. Ми не сподіваємось марно, бо Рабі Нахман обіцяє нам, що наступний рік буде важким, серйозно все буде, як в грошах, так і в господарських справах. Тому ми сподіваємось на краще. Саме тому ми йдемо чисті і готові до нової роботи. It's amazing. It's you, I can't say it in words. Це чудово. Я не можу підібрати слів, аби це переповісти. Я був на могилі, я бачив цих людей. Я тепер розумію, чому люди сюди приїжджають по два і більше років, знаходять тут собі друзів зі всього світу і святкують, і продовжують приїздити. З Майами, штату Флорида, до Умані вп'яте приїздить Ізріл. Для нього важливо кожен новий рік зустрічати на могилі свого духовного наставника. I arrived on Thursday morning in Kiev. Я приїхав ще зранку в четвер до Києва, до цієї чудової країни. Залишивши там все, і свою роботу, і своїх дітей, в домі, які посміхалися мені. І ці посмішки нині допомагають мені. Але я тут, бо люблю вашу країну. Хлопці, нема коли, не заважай та робити, не встигай. Працівники комунальних служб до приїзду великої кількості гостей були готові. Сміття зі своєї території мають вивезти до кінця зміни. Вантажівки наповнюються швидко, тому доводиться їздити по декілька разів на одну вулицю. Мусора дуже багато. Сміття дуже багато. Працювати доводиться з 6 ранки і до пізнього вечора. От прибираємо, бачите, скільки насмітили. Робота дуже важка, як для водіїв, так і для вантажників. Серйозних правопорушень за час перебування паломників в Україні зафіксовано не було. Ситуація в Умані залишається стабільною, ніч пройшла спокійно, є ряд правопорушень, вчинених зі сторони паломників. В більшості випадків вони носять адміністративний характер, нічого суттєвого. Є випадки дрібні втрати речей і паспортів, але в подальшому вони... В результаті проведених ряду заходів ми знаходимо більшості випадків. Пліч-о-пліч з українською поліцією працюють ізраїльські полісмени. Зі слів прес-секретаря Михайла Зінгермана, присутність правоохоронців із Ізраїлю дисциплінує паломників. Вони бачать, що тут знаходиться ізраїльські поліцейські. Вони в цьому плані вони розуміють, що тут інформація, яка тут буде, вона моментально буде передана ізраїльським поліцейським, і ми передамо цю інформацію далі, в Ізраїль. І це такий превентивний фактор, дуже серйозний. І, по-друге, вони впевненіше себе почувають. Святкування в Умані триватимуть до 11 вересня. Ми все їдемо до Рабіна, до його могили. Адже це було його найбільшим проханням до нас у заповіті. І ми повинні, як наступники, його виконати. Ми приїхали сюди, аби зустріти Новий рік. Тоді весь наш наступний Новий рік буде щасливим. Ми це неодноразово робимо. Приїздимо сюди, лишаючись вдома все і добре проводячи тут час. Володимир Левченко, Сергій Єфімов. Новини на